Авіаційну бомбу вагою 250 кілограм викопали робочі на глибині 2 метрів. Від п'ятниці до середи на місці постійно працювали працівники МНС та міліції. Після наради з керівництвом МНС області та району було вирішено підірвати вибухівку на місці знахідки. Її транспортування було занадто небезпечним, адже розліт осколків у разі вибуху склав би 1200 метрів. У радіусі ураження могли опинитись чимало адміністративних та житлових будинків. Тому перед початком підривних робіт була проведена евакуація людей. Відселили ми порядка 2725 мешканців, з них два гуртожитка з-під коледжу, порядка біля 600 студентів, два дитячих садочки. Підрив старої та потужної авіаційної бомби вимагав ретельно продуманого плану, аби уникнути людських жертв та руйнування будівель, що знаходяться поряд. Ускладнювало ситуацію і відсутність можливості транспортувати вибухівку. Для того, щоб було запобігти розльоту осколків і ударну хвилю, для цього була вирита яма. Цю яма була вирита, відрита на глибину 5 метрів, куди була закладена авіаційна бомба СТ-250. Після цього було засипано її піском і була зроблена віддушина. Ось. І після цього обратно ця віддушина була засипана піском. Так звана віддушина слугувала для відходу небезпечних газів після підриву з місця вибуху. Сам же вибух спочатку заплановано було проводити в першій половині дня. Проте згодом його перенесли на проміжок часу від 16:00 до 18:00. І ось сам підрив. Як можна було побачити, вибух не завдав жодної шкоди прилеглим будівлям. Також обійшлося і без людських жертв. Єдиним дискомфортом для місцевих стала евакуація. Проте вони з розумінням поставились до прохання тимчасово покинути помешкання, усвідомлюючи всю необхідність від таких дій. Дякувати Богу, що обійшлося все спокійно, да, і всі люди живі, здорові, і хати цілі. Окрім Всевишнього, місцеві жителі залишились вдячними і працівникам МНС та міліціонерам, адже завдяки їх злагодженій роботі та професіоналізму авіаційна бомба часів Другої світової війни була успішно знешкоджена, так і не виконавши свого призначення. Владислава Стецюк, випуск новин.